У міжнародному аеропорту Фюзулі, Азербайджан, здана в експлуатацію злітно-посадкова смуга довжиною 3000 метрів і шириною 60 метрів. 5 вересня 2021 року пасажирський літак Airbus A340-500 азербайджанської державної авіакомпанії Азл здійснив пробний рейс з Баку до першого аеропорту звільненого Карабаху. Час польоту пасажирського літака за маршрутом Баку-Фюзулі становить 35 хвилин. Також цього дня в аеропорту Фюзулі приземлився один з найбільших вантажних літаків Boeing 747-400, що належить азербайджанській авіакомпанії Silkway. Цим літаком в Карабах вперше були доставлені вантажі повітряним шляхом.